Наша доля в Господніх руках, не втечемо від неї нікуди. Свій призначений Господом шлях, терпеливо пройтимусять люди. Випадковості в Бога нема. Якщо віриш Господньому слову, то тривожиться серце дарма. Не зустрінеш біду випадково. Ще в цьому світі тебе не було, як назначив Господь твою долю. А коли твоє горе прийшло, всьому ти зрозумів Божу волю. Тільки знай, Його воля свята, і все те, що Він робить на краще, Його завжди є цінним бата, Він тебе не залишить ні за що. Хай блистяче сльози в очах, і майбутнє таким є таємним. Наша доля в Господніх руках, тому все має бути приємним.